Полтав чи навітаю вас традиційно, радий, що ви традиційно у доброму гуморі сьогодні. Ми говоритимемо сьогодні про залучення інвестицій в мінеральну сировинну базу Полтавщини, саме про мінеральну сировинну базу, чим вона багата цього регіону і як цей потенціал ми можемо реалізувати. Все, що говоритиму, буде носити певне такий освітній елемент, як проходитимуть аукціони в тому числі, як можна отримати доступ до корисних копалин, які вони є. І буду готовий відповісти, звичайно, на ваші всі питання. Я вдячний взагалі за цю платформу, вдячний, що народні депутати завітали на цей захід, вдячний, що і бізнес-спільнота у нас є, і представники ОТГ. Це основна наша аудиторія, до якої ми будемо апелювати, і до якої проактивно її частина ми звертаємося. Це залежить, чесно кажучи, саме від вас, від вашої активної позиції, розвитку в ваших регіонів. А ми розказуємо про ті можливості, які на сьогоднішній момент є. Таку поїздку, такі заходи ми запланували по всьому по всій Україні. Нещодавно у нас була Черкащина, сьогодні Полтавський регіон. Я звертаю вашу увагу на презентацію, яку ми підготували. Наступний слайд, будь ласка.